Передаю привіт дітям, дружині, всім рідним, землякам. Щастя їм, здоров'я. Ми скоро вернемося. Передаю вітання своїм батькам, друзям, знайомим. Всім, хто знає, всім, хто мене знає. Хочу передати вітання своїм рідним, знайомим, близьким, всім тим, хто тримає за нас кулаки. Хочу дуже їм сильно подякувати. Ваші молитви і наші мускули зроблять нашу справу. Ми переможемо обов'язково. Слава Україні! Передаю привіт всім моїм рідним. Ви найкращі, знаю, що ви мене підтримуєте і тримаєте за мене кулаки. Дякую вам за це. Україна подать усе. Ми повернемося живими. Да, мої любі, я вас, по вам соскучився і хотів би скоріше вас побачити. Я вас люблю і всього найкращого.